Не прем'єр-міністр. Я переконаний, що вам відомо, що сьогодні найбільша проблема українців – це масова бідність. Коли в людей немає елементарних доходів для того, щоб прогодувати свою сім'ю. 800 гривень по догляду на місяць за дитиною. Як прогодувати дитину? Копійчані допомоги на народження дитини. Відсутність програм для будівництва житла для молоді. Наслідок цього не народжують дітей. Тому наша команда звертається до уряду з вимогою внести до парламенту зміни до бюджету і переглянути заробітні плати. Зарплати треба підвищувати. Ті копійчані зарплати, які сьогодні отримують українці, провокують масову трудову міграцію і відсутність економічного зростання. Ми вимагаємо підняття заробітних плат, перерахунку пенсій, зокрема для колгоспників, тому що напередодні опалювального сезону, коли уряд збирається підняти ціни на газ, де людям брати гроші, щоб платити ту комуналку, і ті космічні ціни на газ. Тому замість підвищення цін на газ, підвищення зарплат і пенсій.